Подружжя Володимир і Людмила Пасіки переїхали до Тернополя з Маріуполя. Тепер вони працюють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Володимир Пасіка – лікар з радіаційної гігієни. Чоловік показує лабораторію, в якій працює. Це приміщення, де досліджуються на спектрометрах, тут гамма і бета спектр випромінювання визначається, визначають параметри радіаційної безпеки в харчових продуктах, визначається в будівельних матеріалах. Спочатку береться проба, надходить, вона певну підготовку здійснюється, це проба. Потім ця проба дослідженої речовини ми поміщаємо в сосуд, називається Марінеллі, отакий пластиковий, і потім він поміщається в детектор. У нас визначає цезій 137, стронцій 90. Визначається природні торій радікалій. Також саме тут вимірюють радіаційний фон в області. Роблять це тричі на день, розповідає Володимир Пасіка. На висоті 1 метр від підлоги ми виміряємо не менше 3 вимірювань і потім фіксуємо результат. Такий норматив по гамафону рахується до 0,26 мікрозіверта на годину. Якщо ми зараз включаємо наш прилад і дивимося, що у нас зараз відбувається тут на території, то ми бачимо, що при нормі 0,26 мікрозіверта у нас 0,13 мікрозіверта на годину потужність дози гамма-випроміння, що, в принципі, ви бачите, значно нижче нормованого показника в цілому по Україні. Дружина Володимира, Людмила – завідувачка відділу особливо небезпечних інфекцій. Це мій робочий кабінет, моє робоче місце. Мої колеги, працювати мені тут дуже комфортно, дуже так добре мене тут прийняли. Я завідуюча відділом особливо небезпечних інфекцій. Це інфекції, які мають міжнародне значення. Це холера, чума. В Маріуполі у нас був відділ, санітарно-карантинний відділ. В наші функції входило обслуговування порту, а саме прихід суден іноземних, можна сказати так, зі всього світу. От, і наші функції було недопущення і розповсюдження інфекцій. До нас приходили суда з небезпечних країн. Завдяки досвіду і навичкам Володимира і Людмили тепер в Центрі контролю хвороб проводять дослідження, яких раніше робити не могли, розповідає головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Розділ радіаційної гігієни у нас трошечки простоював, хоча ми працювали над тим, що ми підкупляли прилади хороші, який рівень забезпечення інструментальних досліджень в нашій області планувався бути високим, але не було спеціаліста. На сьогоднішній день Тернопільський обласний центр контролю та профілактики проводить такі дослідження, які проводять мало в Україні таких структурних підрозділів, як ми. Це, наприклад, вимірювання активності радону та турону в навчальних закладах. Володимир Пасіка обстежує перші поверхи та укриття шкіл. Такі дослідження в області організували вперше. Для цього купили спеціальний прилад радонометр. Окрім цього, Володимир Пасіка обстежує медзаклади. От зараз в нас іде підготовка до виїзду на об'єкти. Ми виїжджаємо, як правило, в територіальні громади. Це вимірювання показників радіаційної безпеки рентгенівських кабінетів, це в лікувальних закладах. І також, враховуючи деякі аспекти, які стосуються охорони праці, атестації робочих місць, ми тут освітленість, шум, вібрацію і всі інші моменти шкідливі на робочих місцях. Також лікар з радіаційної гігієни проводить навчання і перевірку знань у медиків, які працюють з джерелами іонізуючого випромінювання. Лекції розпочав цього тижня. За словами Володимира, Тернопільський центр контролю хвороб єдиний в Україні отримав дозвіл на таку перевірку знань. Після роботи подружжя йде гуляти набережною Ставу. Кажуть, це улюблене місце в Тернополі, бо нагадує про дім. Місце – це наше проживання, десь приблизно хвилин 7 було до моря. Це постійно море і оцей момент так званої медитації, коли от шум волни, повітря таке чисте. Реакція нашої найменшої внучки, якій 2 рочки, яка, побачивши це, сразу асоціювала це, сказала,
діда моє. Володимир і Людмила виїхали з Маріуполя 16 березня. Особливо такі активні обстріли, а це вже працювала авіація по місту Маріуполю. Це було десь наш район, центральний от Приморський район, це було вже десь починаючи з 14 числа. Фактично всі наші рідні, які жили в висотних домах навколо, всі районі, вони вже до початку, да, кінці, хтось в кінці лютого, хтось на початку березня, вони з'їхались до нас. У нас приватний будинок, в нас проживало 16 чоловік в будинку, плюс ще в сусідньому будинку в нас проживало 22 чоловіка. Але основне наше, що спонукало, це в нас була, ви знаєте, в Маріуполі не було води, не було світла, газу, не було хліба. Відповідно, не було мобільного зв'язку. Ось це їхня вулиця після обстрілів. Будинок частково вцілів. А це відео з офісу, в якому працював Володимир. Снаряд потрапив у будівлю на початку березня, каже чоловік. Стріляли не тільки в будинки, а й у людей. Так розповідає, загинули їхні родичі. Десь метрів 100 від нашого будинку знаходився садик. Там таке джерело, яке ніколи як не використовували як питне, але в той момент почали звідти люди носити воду. Племінниці моєї чоловік і невістки нашої, брат рідний, вони пішли зранку в 6 ранку набирати воду. Я фактично з інтервалом десь хвилин 10 вийшов, щоб їм допомогти. Цей час відбувся нальот авіації. Загинув тут же на місці чоловік моєї племінниці. І фактично з щиколот до коліна були роздроблені осколками ноги брата рідного нашої невістки. Тому, кому допомогти, ми вже не змогли, ми їх лишили на місці. От брата рідного невістки ми занесли до нас в двір, в літню кухню. Жінка, відповідно, там надавала йому медичну допомогу первинну. Потім там сусіди викотали машину, і ми його завезли в третю лікарню, там дитяча рядышком травматологія, його туди завезли, лишили там. А на слідуючий ранок, 15-го, там був авіанальот, і це відділення травматологічне було фактично зруйноване, і ми так його і не знайшли. В місті не швидка, нічого не працювало, і вже фактично не один заклад практично не працював, ми вимушені були в себе в огороді, під гарними такими туйками, під кущами винограду поховати чоловіка нашої племінниці. До війни Володимир мав традицію. Коли приїжджав до Тернополя, кидав у став монетку, щоб повернутися. Попавши вже остаточно сюди, я кажу, ну то ж треба було так. Кожен раз кидав монетку, докидався. Тепер, каже, коли дивляться із дружиною на водойму, мріють повернутися додому, до Маріуполя. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.